Всім привіт! Вітаю вас на каналі Валік1307. А то я дуже часто помиляюсь і в відео кажу Валік13, а правильне ім'я каналу Валік1307. Все як нерозривно, все вкупі, з маленьких букв англійськими. Так, продовжуємо сьогодні. Тож хвилин 45-50, ну так, до годинки. Пройдемо далі, скільки встигнемо. Гра цікава. Весела. Мені подобається. Називається Yokos Island Express. Тобто Юки Острівний Експрес. Значить, ця букашечка називається Юка. Чи Юко? Ні. Йоку. Йоку його звати. Добре, продовжуємо. От, значить, минулого разу ми зупинилися на тому, що це от гусінь впустила нас один разок сюди. Але вона більше не пускає. Це дуже шкода, бо я хотів ще попробувати. Чому не пускають, не пойму. Я думав, може йому щось принести треба, може йому заплатити треба. Ніфіга, каже, я тобі один шанс тільки оце. Не прикол в тому, що попробувати пройти от іменно цей такий підрівень, чи як. Дають тільки один шанс. От, якщо ще раз в нього питаєшся, він каже, я ж кажу, що тільки ми, коротше, він каже, що тільки ми можемо з тим нормально справитися, банда черепа. От, коротше, я тобі давав шанс, а тепер, каже, пензлюй звідси. Ну, пензлюй, то пензлюй, що хороше. Я пробував, мені не вийшло, йдемо далі. Так, я вже знову забув. Ага, тут треба лівий стік, синій, то лівий, лівий курок нижній, а жовтий то правий. Добре, пуляємо. Ой! О-о, я ж все попропускав. Чекай, може, можна ще раз, якщо повторно. Ніфіга, не пускає. Не пускає. А, ну добре, а далі мені тоді куди? Мені якось наверх треба піти. Мені треба наверх, але як? Ніфіга, блін. Але гра весела, капець, блін. Вроді арканоїд, але вони класно, геймдизайнери молодці, коротше. Вроді грушка CO, ну, просто прив'язали якусь мурашку до кулі. Ідеально, блін. Додали смішних звуків, вже весело. Воно в неї там вчає, яке може. Так. Ой-о. Ах, промазав. Та скоро. Та йошки. О-о. Оу. Оу. Нічого собі вона мене пальнула. О, є, нарешті я попав куди треба. Такс. Що вони там пишуть? Ага. Коротше, в село в ту сторону. Але тут у нас є чекпоінт. І тут ще є відхилення. Ми зараз підемо перш подивимося, може тут щось можна зробити. Якийсь підрівник. Підрівник.
Слоновый белый. Ой, нам тут оно, конечно, надо. Ой. Ты кто? Ага. Короче, він ремонтує міст. Інструмент. Ну вон. Арінрі. Хто то такий Арінрі? У новому будинку Арінрі він забув свої інструменти. Короче, інструменти йому треба знайти в Арінрі. В великому грибі живе. Принеси мені інструмент, а тоді я можу відремонтувати міст, каже. Так, ага, от туди. О, диви, то ще далі. Нам треба принести, короче, той значок. Ну, одним словом, от сюди, де я його показую. От сюди. А інструмент треба сюди. Короче, перше треба принести значок. Але той чувак мені дасть, напевно, якесь друге завдання. Але попри нього треба не забути взяти ту штуку. І принести сюди. Але щоб сюди потім знову попасти. Що наверху якісь речі цікаві. Я зараз записую. Тобто, ну я як завжди граю, в мене телевізор немає, в мене проєктор. Але граю через проєктор, то трошки. Ну, я надіюсь, що не буде шуміти. Що буде нормально чути. Минулого разу вроді нормально було, я вже там шум не вирізав. Цього разу я чуть-чуть зменшив звук, але я не зовсім знаю, чи може чуть-чуть збільшити на одну точку. Можливо, то затихо буде. Ну, подивимося. А зараз. І плюс в мене ще там включений комп'ютер, я його не виключаю, бо я там дещо на комп'ютері дещо там пережимається. Один відеофайл. І тобто я і комп'ютер не можу виключити. Подивимося в результаті. Шумить проєктор і шумить комп'ютер. До речі, треба нажати паузу. Щоб зовсім звуку не було, щоб я тільки, щоб в мене там кусочок був. Кусочок був як-то звуку, шуму без. Без музики, без нічого. Зараз попробую, чи так спрацює. Так, а пауза на яку кнопку? А, пауза тут не нажимається, треба вийти звідси. Так, тут нажимаємо паузу. Все, цього достатньо. Якщо там якісь шуми будуть, я іменно в той кусочок паузи зайду. Через програмку візьму зразок того шуму і видалю його зі всього відео. Потім просто перезапишу з новим звуком, і все буде нормально. Ну як нормально, воно деколи, правда, якщо шум дуже сильний, то воно псує звук. Воно вирізає не тільки шум, а й трошечки. Так, а в хатку не можна вийти? Не можна. Ну добре, йдемо далі. Так, тут десь мене на чекпоінт. Так. Так, далі. О, корінець наверху. Ой, тут у мене скринька є. Так, зараз ми це розблокуємо. Так. Що нам тут дадуть? А що це? А що це я таке взяв? А, кошелек краще. Гаманець. А, 200. Раніше був 150 фруктів, тепер 200. Прокачка гаманця. Зразу. Хелло? Давай. Ой, треба було більше розгін взяти. Зараз ще раз. Не, давай перший чекпоінт візьмемо. Так. А тепер звідси зараз сильніше розігнатися. І. Давай. Та що ж таке, а чому не виходить? Ну, раз той коверінець є, якось туди ж можна потрапити. Я думаю, що можна, а як? Чого не виходить? Ще більше розгінчу.
Взрыв в поду. Так и вышло, я впал. Тут у меня явно шмурашка. Давай. Да блин, не выхода. Не разумею. А как же его вытягнуть туда? Дуже дивно. Ну добре, я не можу його взяти, блін. Добре, останні спроби. Якщо ні, то ні. Якщо ні, то йдемо далі. Ой-ой, треба розвитку. Просто якби тут був стрибок, тоді то... Тоді можна розбігти, стрибнув і все, пішло. Не може. Там видно щось в чомусь другому, якийсь прикол. Видно, з другого місця якось скакати. Добре, йдемо далі. Це вже ми майже принесемо. О, 10 корінців треба. Чи що? Бач, якби були корінці, я б ще щось отримав. Ой, то що таке здорове там стоїть? Опереду і воруши своїм не кажу, що. Чимось виставив щось некультурне і махає. Я, в принципі, нічого не. Так, а де ми є? О, там не та кнопка. О, там ще буквально секунду пройти. Зараз знову нас не буде пускати. А, не пускаю, давай. О, а, когось спіймав. Зараз скаже мені. Опять помогите, помогите. На допомогу, каже. Ага, то тому звідси той листоноша втікав. Тому що тут таке твориться. Він тому звідси і звалив. Жительний остров. Керує. Він типа як мер. Мер села, типа голова. Голова. Ого, вони його назвали боговбивцем. Каже, на наше селище напав. Боговбивця, каже. Мокуму. На Мокуму. Чи Мокуму. Динозаврик якийсь. А його хтось поцарапав. А з самого початку фільм... О, кажу фільм. І гри показували в історії, що... Ну, в попередньому відео, коли там мурашка плила, щось поцарапало хтось когось. І дерево якесь впало, вийшла хвиля, мурашку скинуло в воду. Тут, одним словом, ви всі бачили. А, і не забувайте підписуватися на канал, зараз забуваю. Тому що в мене в статистиці YouTube показано там 95 чи 99%. 90, вроді 99. Третій скріншот. А, я його вроді навіть переліпляв там. 99% люди дивляться непідписаними. А от, якщо ви дивитесь, підпишіться. Вам якби нічого то не коштує, а нам в радість. А нам корисно для каналу, для розвитку. А то розвиваєш, розвиваєш. Та й лайки, дизлайки, коменти. Вітаються. Як якісь є запитання, обов'язково пишемо коменти. І в коментах їх висловлюємо. А, Мокума то життєва сила їхнього острова. А та тварічка ту життєву силу випиває, я так поняв. Ааа, от воно що, то не та тварючка, це ця тварючка і є їхня Мокума. Блін. А то якийсь богоубійця залишив на тілі Мокуми своє клеймо, поцарапав.
І вона тепер... Вона тепер бідна помира. Коротше, як ця тварічка, то як душа їхнього острова, чи що? Якщо вона помре, то весь остров помре. Так. Тут вийшов виконувати офіційні доручення. А ці листи треба відправити трьом вождям. Мукумана. І заставити їх відкликнутися на запрошення. А, що тіпа, їх не буде непросто, каже, заставити. Це дуже важлива задача. Але ніше міст треба відбудувати. А вожді, як назло, живучі в різних місцях острова. Ну та ж, я бігав усе. А, значить, починає з хребтового холма, це як буде. Ну, коротше, з гори. Там ти знайдеш хреб, ну, позвонок тож по нашому хребет, там ти знайдеш хребта зразу за великим водопадом. Коротше, перше треба йти до хребта якогось, який за великим водопадом. Так, іде той хребет. Чекай, аж на самому верху. Коротше, мені треба перше міст відбудувати. На. Так. Засинаю. Зараз чуть-чуть, як завжди, граю. Пізно вже. Але якби пограти, все одно ж хочеться. Зараз запишу цей відосик і спатимки буду. Добренько, значить, перше йдемо нагору. Ні, перше принесемо. Все, більше з нами не балакає. Але йдемо поремонтуємо міст. Я думаю, що то нам треба буде. Ой, там знайду щось є. Ще раз. Так, а що у нас є далі? Наша карта, свистілка. О, а у нас такий чувачок є. Я й забув вже про нього. А, манець, тільки три корінця. Блін, треба ще назбирати. А це що таке? А, це треба вождям віддати. Ну, і мій значок. А, вон там наверху інструменти. Я зараз вже близько до інструментів. Беру інструменти і віднесу тому чуваку, хай ремонтує місто. Так. А щоб наверх попасти, треба якийсь попуга сидіти. Чекай, як мені вилізти на ту штучку? На вон ту, зараз чеки покажу. А, туди можна викатати. Ну тоді. А, ну давай. Десь тут інструменти, то? Ні, ну і тут. Ще вище треба. Давай. Чекай, а тут що було у нас? Папушка собі якийсь. З ним теж треба говорити, що? А може то розбігатися і прямо в нього треба... Йоу! Ага. Йоу. А, я поняв. Чекай, жовтий то. Оцей. Оце, нам треба туди попасти, напевно. Давай попробуємо. Так. О, а що це таке?
А другу ще я дома. Що це таке? Що за каша? Ой, а як мені наверх попасти? Типа показали, що наверху якась є крута нагорода. А як її дістати? Хто мені скаже? Я не розумію. О, можна з тим чоком поговорити. А, це типа мій кабінет? Кабінет встановиш. Все, понял. Але все одно, то ж якась нагорода, там ж не просто так. Лампочка пистовна світі світиться з крона. Опа-на. Давай. Ха. Вітає нас. Вітаю нас з отриманою посадою. Ой. Я залишив вам попугая, кажу. І листоношенську сумку. Ми постійно натикались на ці, на почтові скриньки. Пхайте туди пару листів. Поняв. Тепер нам треба не забувати, що про ті. Про поштові скриньки. Я понял. Так, треба взяти. Ще би хто підказав, як туди попасти на... Ой! Це шо, що таке? Я ще одного корінця тут знайшов. А, це можна... Я і забув, що можна так робити. Тут в ямі стопудово кнопка. Але як її прибрати від того, від пилюки? Що могли? Ой. Тут у нас чекпоінт ще один. А тут є така от кнопочка, правда я не знаю, куди вона мене зараз пільне. Щось я... Щось вона... А, дивись, от до речі. Закинем лист. Хе. А, о, п'ять якісь зайці. Я забуваю свою дудилку використовувати, свою дудку. Так, що там подивиться. А от і водопад. Чекай, що виходить? Ми що? Щось не то. Нам ж наверх перше треба. Причому на сам верх. Ой, ми ще інструменти не взяли. Напевно, це відео, де ми взяли інструменти. Вроді ще час є. Добре, з зайцями, мабуть, потім будемо говорити. А тут що? Треба наговорити з зайцями якраз. Каже, тут гарний краєвид. Якісь купуни там живуть, каже, печери. Добре, я потім ще з ним побалакаю. Мені треба перше якось добратися туди. Так, це вже було добратися, треба. От сюди. А потім... Ой, а в мене тільки 13 фруктів, блін. О, тут вже 80 хочуть, йошкін такі, але мені взяти. Десь... О, ще одна почтова скринька. А от фрукти. О.
Это мало трэша. Чекай, я и сюда можу попасть? А вони і всіх потім попасти. А, вони потім, я поняв, все бачу. О, скринічка якась. А як відкрито. Ха. І під столиком якісь чудики сидять. Скриньку мені не відкрито. А інструменти вон, де вони. Так, як же не добратися? Так. Треба трошки назбирати цих. Я сюди, напевно. Во, а там шикар чи їхав. Тобто їй треба теж помогти. Заповнити її полівізатори. Я поняв. Треба б кульку розмалювати можна було. Ну то таке, кулька то таке. Ще й капсулу треба збирати, ну. Так, там на дні. А як мені його дістати? А я не можу його дістати. Треба кран перекрити. Треба кран перекрити. А як перекрити кран? На всю ніч. Що це за приз такий? За що? За те, що я підітку? Я не розумію. Треба, щоб перестала текти вода, якось кран перекрити. Тоді можна знизу того корінця взяти. Я не доганяю як. Вже цікаво придумали. Не все понятно з першого разу. Весела музика класна. Моїм малюкам точно би сподобалося. Як закину відео в YouTube, треба буде їм кинути. Принаймні відео, хай подивляться. До речі, Володя, Дмитрик і Василько. Всім привіт! От привіт, мурашка вам каже привіт, привіт. Ви дивитесь відео, і я вам через відео передаю привіт. Разом з мурашкою. Так. Я набрав, мені треба трошки більше фруктів набрати. О, йдемо ще сюди. Так. А тут ще якийсь чувак, і теж йому треба буде допомога. Та я не хочу на цей, на холм. Я перше хотів відремонтувати міст. Ага. Треба, щоб хтось позвав наглядача садку слизнів. Капець, у них імена. Наглядач саду слизнів. А він де живе? Ага. Треба йому листа закинути, я поняв.
Призлива тут мне треба, значить. Так, а це скільки хоче? 30, а в мене тільки 20. Ну. А я сам не можу? Не можу. А, це тільки щоб вийти звідси. А щоб туди попасти, мені треба розблокувати цю штуку, а в мене навіть 30 штук, якщо впаду туди. Там скарпи, але я можу збухати вийти. Ану. О, та тут теж купа скарбів було. Так, ми тут кинемо. Так. Чекай, але ми є все. А, ще нижче треба до того чувака. Ага. О, це хто? Ой! Ти хто, чувак? Сонячний кролик його стибрив. І де той сонячний кролик? Хтось скриньку мою ворожну. Я скриньки. А, блін, чого я не можу вниз погружатися? Я не пам'ятаю. Вон скільки всього внизу. Як я то маю взяти? Можливо, потім двіг пливе, ворожка пливе. Можливо, потім буде можливість ниряти. Зараз я не розумію, не ниряється воно зараз. І в воді він... А, отак от можна. Ага. Бо він не здихає так. Чекай, треба з розгону, чекай зараз. І давай. Щось не виходить, чекай, треба з розгону. А далі не може. Блін, та я ж, мені ж майже вийшло. Але теж коріне здивився. Давай, попробуємо. Мені ж треба нижче якось добратися. Чувака, мені не треба. Ну, давай. Чого ти, чувак? Не хоче. Не хоче він сюди пропливати. Ну, повернись. Не хоче все. А знизу щось там от теж якась дирати в смок чи туди. Блін, якось тут. Поки що скло. Там, напевно, зроблено, що потім прийдеться. Ну, типу, зараз я не можу. А з часом, напевно, сюди можна буде. Ну, добре, йдемо вниз тоді. Що там у нас внизу? До слизня зайдемо і заодно назбираємо більше фруктів, щоб попасти наверх. Ой, а як ми зараз наверх попадемо, як я впав так далеко? Оце я щось не зовсім поки що розумію. Подивимося. Це ж мені треба там інструменти взяти, а я їх не взяв. Так. Так. О, то ще не все. Так, фрукти. Так. Оу, щось я не туди попав, ну нічого. А мені прийшов вниз, треба, ми туди ще вернемося. Так, куди ж ти? Чувак. Я ж тебе не туди пуляю. Чи воно тільки туди може пуляти? Воно тільки туди пуляє. А як взяти ці дрони? А, може звідси треба? Якщо так... Як то зробити, аж він... Довше потримати кнопку. Ні. Треба, щоб він залетів вон туди наверх. А він залітає прямо. Добре, йдемо подивимось, що там. З тої сторони, принаймні. Ой! Я не знав, що так. Так. Сюди нас випульне назад. Сюди.
Чтобы они нечаянно не убили этого мастера их. Ой. Так. А, тут треба двери відкривати, десь збирати теж такі. Та крутілка для приколу, я так понял. Двері, щоб відкрити, то треба такі збирати, такі штучки. Як минулого разу я збирав. Добре. Ой, а ця не активована. О-о, як звідси тепер вилізти? Я що, в пастці? А чого ця нижня не активована кнопка? Офігеть. Прикол. О, зараз прорвемося. Все, відкрились двері. Ой, тепер аж синя кнопка активована, але ми ще сюди підемо. Так. А цей камінюк як нам розбити? Я думав, що на неї просто подудіти. А її треба якось пробивати. Так. І тут чіпанд. Так, де ж мені є? Мать його. А, вот внизу той майстер слизень, чи слизень, а, майстер проти слизень, він, напевно, навпаки, від слизнів все, а я думав, що слизень має бути. Він, навпаки, рятує від слизнів, напевно. Ага, вон там заяць якийсь, о, дивись, яка статуя, а це шимпанзе, прикол, я ж тут не був. І не зовсім знаю, чи йти зараз туди. Не зовсім по місії. По місії мені треба наверх. По інструменти, де ще інструменти? Аж от вони, аж де, йошкін, які так далеко. Так, треба хоч щось. Хоч щось нам треба, то ми йдемо. Поки що дослідить. А чекай, як ми до нього підемо? До нього вхід заблокований. А там був інший вхід чи ні? Чекай. Так. Так. Мусить, що нема. Чи там ще один є? Ну я гляну так по-швидкому. А, тут проходу немає. Значить, таки треба наверх йти. Так. Так, як я туди виліз? Сюди. Значить, йдемо сюди вниз. Так. Ой, ще слизні. Я їх можу так. А, бачиш. Корінець там наверху. Там наверху корінець і ще якісь штуки, але я не знаю, куди попасти, аж наверх. Добре, побалакаємо з ним. Бабах, каже. І йому щось треба, короче. Тоже зараз скажу. Всі інструменти для роботи зі слізнями, блін. В сараї. Той, короче, свої інструменти для мосту забув, цей свої інструменти для сараю. Всі все позабували, всім все треба допомогти. Ай. А мені хто поможе?
А, тобто я маю взяти інструменти і стріляти в слизі інструменти. Мурашка така довольна слуха, я живота відкрила. Капець, скільки в мене завдань. Я пішов брати інструменти. Принаймні значок я показав, хоч щось виконав. Тепер мені треба інструменти для того, хто будує міст, інструменти для того, хто воює зі слизнями. І ще щось там. А, ну і трьом вождям принести. А, і ще хтось там щось був подав. Я вже забув, хтось ще щось хотів. Не то заяць якийсь, не то ще щось. No. Але гра все рівно прикольна. Гра все рівно прикольна. Так, кинем мені. Так, тут же все, кінець. Варто йти вниз, але не знаю, чи тут... А, працюю, можна впасти вниз. І тут все позбирати, чим ми зараз і займемося. О, чувак буде захищати мене. Давай, тепер же не буде. Він тільки один раз захищає. Та йошкін кіт. Ще й слизні падають. Мало того, що цей. Блін, то так легко, щоб провалитися до тих. Та йо-моя. Так, а, я наверх не хочу. Ох, пропустив там. Це ж треба... Напевно втрачає фрукти, чи що я. Треба якось подивитися, що робиться, коли. Ой. Та йо-моя. Зараз 74 фрукта. Подивимося, ще раз впаде. Ну, я спеціально не збираюсь падати, але то. Іде. Хоч не хочу. Та йошки. 76 дійсно тратяться фрукти у мене. Як я на колючки падаю, в мене тратяться фрукти. Та блін. Скільки раз він там скаче на колючках, скільки фруктів буде втрачено, блін. Так, щось я вже відкрив трошки. Ага, вон там відкрив. Тепер тільки туди треба попасти. Та блін. Руки трохає. Та тут хоч не хоче, воно падає не раз між. Між одним і другим. Та йошки. Дрян батон. Ті колючки забирають у нас. Що за? Що трапилося? А я от трошки переживаю, коли таке трапляється. А, тому що якби, ну... Так, є у нас ще час? Ще є, в принципі.
Эту штуку бы туда, мені просто туда заскочити зараз і все. А, хоча ні, там он ще як до корінця, але це якщо випадково я б туди попав. Ну от що це таке, ну? Чи слизні нам не дають? Вони взриваються і тебе пуляє, хто зна куди. О, нарешті я попав куди треба. Але тут можна ще сюди йти. Чекай, мені... А інструменти де? А, інструменти якраз туди. Ясно. Ця штука куди нас запалює? Чекай, звідки ми прийшли взагалі? Що я зробив? Щось мені... А, ми звідси прокатувалися, так? А чо вниз я не поліз, щоб позбирати тут все? Ні, йолки, що ти наробив, блін? Я перепутав, я просто забув, з якої я виліз з штуки. В ту ж саму заліз. Та піпець, блін. Тепер опять треба зараз. Ах. Знову треба туди нирнути. Є. Цього разу якось легше пішло. Значить треба в цю дерево ныряти. Та куди ж ти поліз, блін? А чого він униз не війшов? А ми спитаємо, що він скаже нам. А, я правильно, ми ж не взяли інструменти. Але зато в нас є більше тих. Давай ми підемо там наверх, візьмемо для того чувака інструменти спочатку. Напевно, потрошку, все потрошку. А як оцей камінь розбити? Було б кобити? Тільки я не знаю чим. Тож треба, щоб якась була отка площадка, яка тебе запульне на оцей камінь. А її тут немає. Так, де та штука, дичі? О, от тут аж інструменти, це мені треба якось наверх вибратися. А потім принести їх куди? Ой, я щось заплутався, куди? А, ні, не сюди, а куди? Йолки, я ж забув, де я мав їх віднести? Ось якийсь. От, блін, от де їх взяти є, а можливо там з'явиться куди віднести потім. Ну я щось не пам'ятаю, де. Напевно от сюди, тут за хмарою. Ну добре, пробуємо вилізти наверх, принаймні по інструменти. А потім ще й цьому чуваку інструменти принесемо. Чи ні? Блін. Чи все-таки піти по ті інструменти? Тут навіть ближче, що то. Де вони там? Ну добре, спробуємо перше взяти ці, ми вже тут. Туди, наверное, далі добиратися візьмемо. Ладно. Так же і буде. Де він тоді? А, ми сюди не пройдемо. Чекаємо, це нам знову туди треба. Чи якийсь другий хід. А що цей заяць хотів? Так, кнопочку нам. Заяць, ти що хотів? За 100 фруктів, я зараз не маю 100 фруктів. Хоча ще більше не дав кошелек. Ну ясно. Так.
штучка з одного клона. Ой, це не... Чекай, а чому сюди взагалі пішли? А треба туди. Чого я туди попер? Той фрукти хоче. Капець. Я щось не в той бік пішов. Ні, ну воно тут цікаво, звичайно. Ладно, йдемо туди спочатку. Треба хоч щось виконати. А, сюди не пустять. Ні, ну там можна коло того, коло мисливця на слизню. Добре. А, він хоче скільки? 80. Блін, чуть-чуть не вистачає. Ясно. Не вистачає фруктів. Треба більше фруктів. Ну, хоч не хоч, придеться. Це йти тою дорогою, оцією. Так, що у нас там по часу? О, буквально. Хоча ні. Хвилин 10-15, напевно, ще є. Якщо запишусь на якійсь контрольній точці, то продовжимо наступного разу. Так. Це знову зараз тут оця вся фігня з втраченням. А ти маєш? Так. Ну, принаймні дають можливість. Ой. Це коли провтикаю шанс, коли наверху, а та блін. Ой, не туди, не туди. Ну, не туди. То треба іменно потрапити в ту штуку. То деколи не виходить. Ті вибухають слимаки, які псуються. Є, попав, нарешті. Так, ну, прийдеться цю дорогу йти. Значить. От сюди ми зараз підемо. Ага. І тут вже слимаки. Щось задалеко кидаю. Так, так. Майже попав. Але майже не рахується, як кажуть. О, зараз відкриється оце, відкриється якась. Дверці відкриється. Трошки. Ех. Так. Та куди ж ти, чувак? Куди ж ти? Нам ж треба сюди попратися. Ще одну взяв. Треба щось відкритися по-любому. Давай. Блін, чого не вверх не пішов? Все, відкрилися ворота. А це значить, що... О, ми сюди. Благополучно. Потерпляємо. Так. Ще
Ще маємо хвилин 5. Може десь. На 5 точно. Ох ти, як красиво. Чекпоінт. Чекай, сюди, куди? Стоп, а слизень де? Ми його ж не пропустили? О, ми якраз до слизня йдемо. Добре, ми сюди назад вернемося, потім ми йдемо. Йдемо до слизня перше. Перше ми до слизня йдемо, до слизня йдемо, слизня йдемо. Тобто не до слизня, а до інструментів. До інструментів. О, маю фруктів багатько. Треба зайця купити. Більшу корзинку. Не понял, а як я туди маю залізти? Тут нас не пускають. А, вот так вот. Ясно. О. Фруктики, фрукти, фрукти, фруктики і інструмент. Є. Yeah. L2 і R2 разом. А ну попробуємо. І карта ще є. Ну, не, не виходить. То видно, коло слизня тільки спрацьовує. Два разом. Аночка, ще раз. Ой. Так. L2, а, або L2, або R2, просто затиснути треба, все, а я думав разом їх нажати, бачите, я правильно пам'ятаю. Ну, я затиснув, нічого не виходить. Не виходить зовсім нічого. Нічого, ми принаймні, чекаю, я думав, що це йому треба віднести. А на секунду. Де він там? Де той майстер? Мисливець. Ладно, зараз я, коротше, збережусь ще раз на чекпоінті. По дорозі назад ми, ну це вже буде в наступному відео. Ми ще раз будемо проходити коло того майстра слизню. І просто чи йому ту штуку віддавати, чи то у нас вона лишиться, я не зовсім поняв. І треба аж от сюди піти, ще ці інструменти взяти. Ну ці точно треба буде віднести, щоб той міст відремонтував. Добре. Добре, йдемо запишемося. Так. Чекай, тут може якийсь таємний прохід немає. Так, записались. А, ще маємо 2 хвилинки. Ладно, давай ще сюди підемо. Чи то ми і маємо йти сюди, бо іншого виходу і немає тут, в принципі. Ой, то я не туди пішов. Але красиво. Не туди, але красиво. О, то я... чекай, все, я поняв, це він так виріщав, бо я його... Це, я зажав ту кнопочку. І він вибухнув. Ой, він заліпився на кулю. Він заліпився на кулю. Слизень на кулю приліпився. Чого воно не розбиває? Я думав, що ті штучки такими ударами можна розбити. Хіба ні? Я певний був, що то. Так, тільки що завершився запис, я не встиг. Ну, в принципі, я там сильно не побігав. Ну, буквально я просто ним назад вийшов і ще раз до чекпоінту дійшов і все. Там я далі нікуди не дійшов, тому що я лупився і до... Зараз вам покажу.
до цього камінь той наверху чорний з червоними камінчиками. Розбити мені не вийшло. Але тут є ще одна штука. Ну чекай, якщо. А, вона не активована. Тут є ще одна педалька, але вона не активована. Отут зразу при вході. Отут. Поки що вона не діє. Ну, добре, попробуємо ще ту штуку ще раз так зробити. Чого не може? А, бо він мені насобачився там. Ух ти, це куди я попав? Принаймні колись попав. Я вже мав зараз завершувати. Ну, а от все, в принципі, отут. Чекай, куди ти взагалі йду? Це я назад мав вернутися, але не тим боком. Ну, нічого. Тут дуже цікаво. Добре, все, на цьому будемо завершувати. Бо це я вже спеціально другий кусочок невеличкий. В перший кусочок не вклався по часу. От, все. Всім гарного вечора, чи гарного дня, чи коли ви то дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Ну от, продовження буде. Все, всім па-па.